Сьогодні розповім взагалі, що такі концепти, навіщо вони нам потрібні, чим концепти відрізняються від прототипів, на якому етапі в житті взагалі продукти вони нам потрібні, і що ми з ними робимо. І тоді, можливо, стане зрозуміліше, які саме екрани нам треба вибрати. Окей? Якщо ми подивимося на життєвий цикл продукту в цілому, то у нас є така штука, що на початку, тут у нас по шкалі від Hinge of Idea до Implemented Solution, тобто тут у нас тільки зароджується ідея, і ми якимись невеличкими частинами можемо зібрати докупи якісь певні деталі бачення майбутнього продукту для того, щоб взагалі зрозуміти, що воно таке, як воно працює. Потім ми переходимо до більш детального прототипу і ми йдемо в деталізацію. Прототипувати можна як весь продукт в цілому, так і якісь невеличкі шматочки цього продукту. Потім, коли вже досить велика частина продукту зроблена, зазвичай роблять пілотний проєкт. Це вже майже фінальна версія, готова версія, робоча версія продукту, яку запускають на невелику аудиторію. Наприклад, якщо ми візьмемо Healthy або будь-який медичний додаток, медичні системи, які створюються для роботи в багатьох клініках, то зазвичай компанія спочатку домовляється з однією клінікою, робить цей пілотний запуск в одній клініці, збирає дані, аналізує, де у користувачу були проблеми, покращує його і потім вже випускає якусь першу версію продукту для більш широкого загалу. Пілоти, вони зазвичай закриті і не публічні, а вже далі наступні версії продукту, вони будуть більш відкриті. От. І ще до того, як ми почнемо прототипувати якісь вже більш... До того, як ми почнемо прототипувати більш цілий продукт, зазвичай є якась суть, якась есенція бізнес-ідеї, на основі якої ми створюємо концепцію. Ця концепція, вона дуже базова. Вона показує саме ту задачу, заради якої створено продукт, і не показує всю обв'язку всіх інших сторонніх сервісів, які ще потрібні для того, щоб цим продуктом працювати. Ця фаза називається Proof of Concept. Є свій Proof of Concept у розробників, коли вони технічно хочуть зрозуміти, чи взагалі технологія є, чи вона працює, чи вона досить адекватно працює для того, щоб зробити з неї бізнес-ідею, оформити з неї якийсь продукт. І точно так же на стороні дизайну ми робимо Proof of Concept для того, щоб поспілкуватися з першими користувачами і взагалі зрозуміти, чи треба це комусь. Тобто це така дуже-дуже рання реалізація нашого проєкту. Концепти і прототипи існують для того, щоб ми зафіксували і дали якусь першу матеріальну репрезентацію бачення власника бізнеса. Тому що зазвичай, коли ми працюємо в консалтингу, коли ми працюємо в продуктових компаніях, є якась людина, у якої є ця перша ідея, і ця людина потім звертається до нас як до спеціалістів і каже, я тут собі придумав, я не знаю, апку по оренді, що ми там котів минулого разу орендували, апку по оренді котів, давай намалюємо, побачимо, чи це треба людям. Тобто перша причина створення концепцій – це фіксація ідеї. І тут нам треба дуже насправді тісно співпрацювати з людиною, від якої ця ідея пішла, для того, щоб цю ідею зафіксувати. У самої людини ця ідея може бути сильно продумана або не дуже сильно продумана. Це буде залежати від багатьох факторів, від уяви людини, від бачення людини наперед. Зазвичай люди з ідеями, які чогось варті, вони дуже добре інвестують свій час в те, щоб цю ідею продумати і продумати якісь певні моменти цієї ідеї. Наша задача як дизайнерів – цю ідею зафіксувати
і перетворити її вже в реальний продукт. І це ми переходимо на наступний етап. Навіщо нам прототипи? Для того, щоб ми цю ідею могли деталізувати. Тобто людина каже, я не знаю, я хочу створити додаток для оренди автомобілів каршерінгу, а вже дизайнери знають, що коли у нас є каршерінг, то там буде і будуть існувати якісь певні процеси, які існують в дуже схожих додатках. І ці процеси також треба буде включити в користування цим додатком. Та ж оплата, той же статус і ще. Тобто у самого власника цієї першої бізнес-ідеї у нього може бути бачення якихось ключових моментів, але не буде бачення, що відбувається між ним, принаймні на певних етапах. І тоді ми сідаємо разом з цим власником і ще з якоюсь командою, яка також з ним працювала до цього над створенням цієї ідеї, і ми разом її пропрацьовуємо, проговорюємо, і наша задача як дизайнерів – це її візуалізація. Спочатку це схеми, діаграми, можливо, якісь помітки, потім ця ідея потроху схем, діаграм тих же CGM-ів перетворюється вже в реальний додаток. І коли ця ідея вже сформована, обговорена між учасниками команди, інколи ми можемо цю ідею туди-сюди покидати пару разів, візуалізувати, людина дасть нам десь якісь корекції щодо свого бачення, ми її ще деталізуємо. І тоді цю ідею, коли її вже можна презентувати, цей момент концепт у нас вже сформований, ми можемо концепт використовувати прототип для презентації ідеї команді під час грумінгу. Дуже важливий процес, тому що якщо немає когось, хто цю ідею зафіксував якимось чином, візуалізував, а ми йдемо на грумінг просто, я не знаю, мені там треба календар для букінгу автомобілів, і команда починає накидувати, у кожного буде свій досвід, і наш грумінг, по суті, перетворюється знову ж таки в створення концепції. Якщо концепції нема, вона в будь-якому разі буде створена. Момент в тому, хто візьме ключову роль в тому, щоб озвучити всю цю ідею і побажання до ідеї. І коли ми вже презентували, проговорили з командою, тому ж таки презентувати ідею ми можемо користувачам, презентувати ідею ми можемо бізнес-стейкхолдерам, і презентувати ідею ми можемо, тому що інвесторам, наприклад, коли власник стартапу йде до інвесторів, він також її презентує. Це дає нам можливість показати користувачу, як може працювати продукт ще до того, як розробники почнуть щось робити. Тобто розробники на своєму боці можуть зробити технічний концепт і перевірити feasibility, чи це технічно можливо. Ми зі свого боку зрозуміємо, чи потрібна та функціональність, яку ми хочемо зробити нашим користувачам, а потім ми сядемо разом за стіл, поділимося своїми результатами і почнемо грати. Але якщо на цьому етапі ми зрозуміємо, що те, що ми пропонуємо, воно нафіг нікому не потрібно, ми, в принципі, зекономимо і гроші, і час всієї команди. Тому концепції на ранніх етапах. І концепції прототипи – це, в принципі, модель майбутнього продукту. Що таке моделювання взагалі, де воно використовується? Моделювання – це створення спрощеної версії будь-чого, що фокусується на одному з певних аспектів роботи. В продуктовому дизайні це можуть бути технічні можливості, як я вже сказала, proof of concept – технічний прототип. Це може бути і технічну валідацію роблять зазвичай розробники. Далі ще є економічна валідація. Тобто до того, як функціональність йде в роботу, в ідеалі або CEO компанії, або продуктовий менеджер сідає і враховує математичну модель того, що має відбуватися з продуктом. Якщо ми візьмемо, наприклад, приклад з каршерінгом, то мені треба порахувати, скільки буде коштувати придбати цього автомобіля, скільки буде коштувати його технічне обслуговування і топливо. Потім,
і робота людей, які будуть це все робити. Потім мені треба порахувати, скільки буде коштувати розробка самого додатку. І виходячи з цих всіх даних, я зможу порахувати, за скільки я зможу здавати в оренду цей автомобіль для того, щоб і мені ще залишався якийсь прибуток. Що ще входить в цю модель – це розуміння розміру ринку. Якщо ми візьмемо, наприклад, каршерінг в Києві, ми знаємо, що в Києві живе десь 5 мільйонів людей. З цих 5 мільйонів, може третина, а може п'ята частина, що мені здається більш ймовірним, але не під час заторів, десь п'ята частина будуть мати свій власний автомобіль. І ця п'ята частина, 10% цієї п'ятої частини в якийсь момент там залишається з якихось причин без свого автомобіля. Тобто ми можемо прикинути, скільки буде людей, скільки може коштувати оренда, як часто вони будуть її користуватися, для того, щоб порахувати, чи є економічна доцільність в створенні такого додатку. Це робить продакт-оунер або продакт-менеджер, або CEO компанії. Ми тут нічого не робимо зазвичай. Далі ми можемо створити модель для того, щоб перевірити бажаність. Це те, що ми можемо як дизайнери. Чи бачить користувач цінність в такій послузі або в такому продукті, який ми пропонуємо. Далі ми валідуємо зручність і естетичну привабливість. Для зручності і для естетичної привабливості тут уже нам потрібен буде клікабельний прототип. І далі маркетинг перевіряє готовність платити. І в ідеалі, щоб продукт полетів, всі ці пункти мають бути відмічені зеленими галочками. Тобто на всіх цих етапах вся команда має отримати зелене світло. І якщо ми говоримо про моделі, ще дуже такий важливий момент. Якщо ми, наприклад, візьмемо саму місцевість і карту місцевості. Карта місцевості – це в якомусь сенсі модель місцевості, по якій ми пересуваємося. Але карта має цінність саме тому, що ми прибрали з неї зайві деталі, ми зробили її такого розміру, що її можна взяти в руки, і саме тому вона стала для нас корисною. Тобто вона, як модель місцевості, як розуміння, що ми можемо дістатися з точки А в точку Б там, за якийсь час або за кількість там, кілометрів, ми це можемо зробити саме тому, що у нас не вся місцевість, не знаю, з деревами, птахами, дітьми і бабусями по дорозі, а саме карта, на якій є дорога, на якій ми можемо виміряти цю дорогу і там побачити основні моменти, де на цій дорозі є паркан, де цього паркану немає. Де є дорога, де немає дороги. Тобто це спрощена модель реальності, яка нам дозволяє зрозуміти, чи взагалі ми можемо виконати свою в цій реальності. Тобто в дизайні ми створюємо моделі, які допомагають нам провалюдувати бажаність, зручність і естетику. Зручність та ж юзабіліті. Бажаність – це наскільки користувачі щось потрібне, естетика, наскільки естетичні очікування або переваги людини відповідають, наскільки додаток відповідає естетичним перевагам. І до них, до естетики також треба ставитись дуже прагматично, не просто подобається чи не подобається вам конкретно, а чи зайде воно вашій цільовій аудиторії. Різниця між концептом і прототипом. Концепт, як в технічній реалізації концепт, proof of concept технічний – це можливість побачити, чи запрацює технологія, в дизайні – це можливість побачити, чи захочуть користувачі наш продукт. Але, як ми вже проговорили, у випадку з прототипами, прототипи бувають високої і низької деталізації, більшість користувачів – прототипи низької деталізації не розуміють, і тому ми створюємо те, що називається дизайн-концептами. Це перші прототипи, які створені як ідеалізоване, естетично привабливе бачення майбутнього продукту, які фокусуються на основній функціональності або декількох основних функціях нашого продукту. Тобто, якщо ми створюємо прототип для майбутнього додатку, там може бути 20 або 50 екранів. Якщо ми створюємо концепт, в цьому концепті має бути 5 екранів, але вони мають
ідеально виглядати з точки зору нашого користувача, і вони мають розповісти історію таким чином, щоб користувач захотів цю історію купити, щоб він захотів користуватися цим продуктом. І тут ми згадуємо концепт-кари в автопромі, коли ми бачимо якісь там космічні концепт-кари, я не знаю, відомих виробників авто, потім бачимо реальні машини на дорозі, і вони дуже сильно відрізняються. Тобто концепт-кар, концепт взагалі, він може бути дуже футуристичним, але ми розуміємо, що він має бути таким, щоб зацікавити нашу цільову. Тобто точно так же, як нам розповідала Ріна в минулій лекції, якщо наш користувач звик до 1С бухгалтерії, то показавши йому якийсь дуже футуристичний, дуже мінімалістичний інтерфейс, ми швидше за все нашого користувача з'якаємо, і він скаже, та ні, це для мене дуже круто, я буду користуватися своєю звичною системою. Тобто ми маємо знати, кому ми це будемо показувати, для того, щоб підготувати те, що буде відповідати і трошки перевищувати його очікування. Не дуже, а трошки. У концепті, тобто, як я вже сказала, фокус на основних функціях, виразний графічний дизайн. Тобто він має виглядати завершено. Зазвичай, якщо я показую концепти власникам бізнесу або замовникам моїм цих ідей, то концепт має виглядати так, щоб його хотілося клікнути, щоб склалося враження, наче він вже зроблений, наче продукт вже існує, і тоді замовник швидше розтається з грошима на розробку. Це там таких моментів. І коли ми показуємо користувачам, у користувачів також не має виникати сумнівів, чи це ідея, чи це вже працюючий продукт. Клікабельні прототипи, відеопрототипи нам допомагають досягти цього ефекту, якщо наш графічний дизайн досить гарно пропрацьований. Помірний рівень деталізації, як я сказала з картою, також і в прототипах. Тобто ми не маємо придумати всі екрани, всі переходи, всі можливі помилки. Але ті функції, на які ми хочемо звернути увагу, які доносять цінність нашого продукту, вони мають бути деталізовані. І близькі до реального контенту, що я тут хочу сказати, часто дизайнери створюють якийсь, я не знаю, там додаток для бухгалтера, ставлять туди фотографію якогось відомого актора або співака, який не мачить по цільовій аудиторії, у якого там якесь не таке ім'я, і ще люблять ставити там, для того, щоб показати в концепті, що у нас влізуть великі бюджети або довгі імена користувачів, там якісь замість імен щось типу дуже-дуже довгі ім'я або ще якась така фігня. От коли ми створюємо концепт, ім'я має виглядати як справжнє, суми мають виглядати як справжні. Бажано, щоб сама сума сходилася, якщо ми, наприклад, показуємо чек в чеку, там три якихось айтеми, і в кінці сума, яка не відповідає сумі трьох зверху, це не працює, вона не викликає достовірності. Концепт має створювати ефект достовірності. Ось. І якщо на наш концепт позитивно відреагував бізнес і відреагували користувачі, тоді цей концепт переходить далі на наступний етап, і вже йде деталізація, прототипізація і поступовий перехід до створення реального продукту. Тобто тут разом з технічним proof of concept ми робимо свій дизайн proof of concept і йдемо цим шляхом. Цікавий такий момент, що крім того, що концепт дає користувачам можливість побачити цінність, яку ми хочемо донести, коли ми з користувачами починаємо обговорювати концепт, це ще, якщо вони змогли себе представити, використовуючи наш продукт, то вони нам можуть дати перелік своїх страхів, своїх очікувань, свої якісь міркування щодо того, як би вони використовували цей продукт, чого б їм ще хотілося. Тобто це насправді такий гарний спосіб збирати з них інформацію, в яку сторону йти далі. Тобто люди коментують те, що бачать, і люди ще коментують те, про що чого вони не побачили і за що вони будуть боятися. Як створюються концепти, які ми презентуємо
бізнес-користувачам. Тобто зараз ми говоримо про ту частину концепту, той фінальний етап, коли ми вже доходимо до презентації. Це той самий момент, коли в дизайні нам дуже потрібен сторітелінг. Сторітелінг – це вміння розповісти історію, яка дозволить створити користувачу враження того, що він може користуватися нашим продуктом, представити себе в цій ролі і, в принципі, дати нам якийсь адекватний фідбек з приводу того, як ми бачимо цю ідею, концепт, як ми бачимо бізнес-ідею і як вона може розвиватися. У сторітелінгу для того, щоб у людини виникло це відчуття того, що вона частина історії, має бути герой. Це наш актор, це якась людина, яка у нас буде час від часу з'являтися і щось робити з нашим додатком. Бажано, щоб цей герой, який у нас є там в контексті, за межами додатку, відповідав тому герою, який буде на екран. То якщо у нас сидить красива дівчина, дивиться свій профіль, я не знаю, в хелсі, а в хелсі там якийсь дідусь записаний, то це вже нереалістично. Нам треба, щоб цей герой був і на екрані, і на додатку, і в додатку. Далі ще важливо в багатьох продуктах, не у всіх, але в більшості, це розуміння контексту, в якому будуть використовувати цей додаток. Наприклад, якщо ми візьмемо таку штуку, як таксі, таксі ми можемо замовляти ввечері на вулиці, таксі ми можемо замовляти в ресторані, точно так же, як і вдома. Коли ми створюємо концепт, нам треба показати якусь бажано показати таку ситуацію, яка буде виглядати правдоподібно, буде апелювати до більшості користувачів, при цьому вона зможе показати можливі труднощі, які виникнуть перед користувачем. Тобто, якщо там він може буде ввечері з клубу, якщо молода людина ввечері з клубу замовляє таксі, ми розуміємо, що там буде інша яскравість екрану, швидше за все dark mode. Це все має виглядати реалістично. І в цей момент, коли ми створюємо, коли ми дружимо людину з ідеєю додатку в якомусь контексті, нам ще можуть прийти якісь ідеї про те, що ми можемо додати до нашого додатку, щоб зробити його унікальним і зручним. Але в першу чергу зручним. Якщо ми, наприклад, створюємо додаток для будівельника, який з допомогою нашого додатку, я не знаю, буде замовляти цеглу на стройку, то швидше за все цеглу він буде замовляти не сидячи вдома на дивані. Він це буде робити, якщо у нього десктопний варіант, то значить сидячи в своєму вагончику на будівництві. Якщо у нього є мобільний додаток, у нього може навіть не буде цього вагончика, він буде у себе там на будівництві стояти і замовляти свою цеглу. А на будівництві там буде яскраве сонце, а на будівництві там буде шум, а на будівництві там буде пісок і ще якісь деталі, які будуть впливати на використання нашого додатку. Якщо це лікар, то він має бути в лікарні, він не може сидіти вдома на дивані. А можливо навіть в операційній, а можливо навіть в рукавичках. І це все, це розуміння цього контексту нам дозволяє краще зрозуміти сам продукт і створити сцену для нашого концепту. І ще такий важливий момент, коли ми говоримо про сторітелінг. Є триактова класична структура історії, яка дозволяє нам створити історію, яка буде резонувати, яку буде цікаво дивитися. В цій триактовій історії у нас є зав'язка, основний конфлікт і розв'язка. Зав'язка – це, якщо ми повернемося до наших jobs to be done, це наш тригер, з чого все почалося. Основний конфлікт – це той момент, коли у користувача є якась нагальна потреба, він її вирішує, ми показуємо, як він її вирішує. І в кінці розв'язка – це результат, який наш користувач отримав від роботи з нашим додатком. Причому цей результат, він має відноситися саме до якоїсь життєвої цінності цілі нашого користувача. І CGM, він, в принципі, також будується за цією триактовою схемою. Тобто, пропрацювавши CGM, ми вже приблизно маємо цю історію записану. Далі, щоб розповісти цю історію,
Ми переходимо до наших екранів. Ми підбираємо екрани, які нам дозволять розповісти цю історію. Потім ці екрани ми додаємо до цих екранів людину, додаємо до цих екранів концепт, не концепт, інтерфейс, і ми створюємо певний сторіборд. Сторіборд або розкадровка – це може бути як ваш внутрішній дизайн-інструмент, так і певний інструмент, з яким ви можете вже йти назовні. Знову ж таки, досить часто в UX-дизайні використовують скетчові сторіборди, але те, що ми зрозуміли, знову ж таки, користувачі і власники бізнесу, вони такий низький рівень деталізації часто не розуміють, і для них ми створюємо сторіборди, які вже більш схожі на реальне якесь використання додатку. Залежить все від ваших скілів роботи графічних. Сьогодні можна знайти онлайн-інструменти для створення сторібордингу з якимись намальованими чоловічками, професійними дизайнами, і створити таким чином. Що я ще часто роблю, це я малюю екрани додатку, беру якусь людину, якогось свого знайомого, якого можна пофотографувати в контексті, і фотошоплю ці екрани на людину в контексті, яка виконує певну роботу, виглядає професійно і, в принципі, дуже добре доносить суть нашого додатку і, знову ж таки, повертає контекст в нашу історію. І упаковка концепції, тобто концепцію можна упакувати або в презентацію, або в відео, залежно від того, кому і як ми це будемо показувати. Якщо є можливість поїхати до людини, якій ми будемо показувати нашу презентацію, або зідзвонитися і показати екран, то, в принципі, презентації досить. В моїй практиці часто продуктові менеджери брали цю концепцію в вигляді презентації, їхали до бізнесу і з бізнесом обговорювали, ось зараз ми працюємо, наприклад, над такою функціональністю для нашого додатку, а під бізнесом я тут трошки більш ширше розповім історію. Кілька років тому я працювала в медичній продуктовій компанії, яка постійно створювала якусь нову функціональність. Перед тим, як цю функціональність брати в розробку, ми створювали концепти. На базі концептів ми створювали презентації, які показували, як наш додаток зміниться, як нові функції з'являться в нашому додатку і як в своєму контексті використання користувачі будуть їм користуватися. Оскільки це була лікарня, то у нас там були медсестри, у нас там були працівники рецепції, у нас там були лікарі. І з цією презентацією наш VP of Product їхав до лікарень, які ми пропонували цю нову функціональність. Приїжджаючи до лікарні, вони брали цю презентацію. За там годину вони могли пройти від трьох до п'яти якихось ідей, які були показані таким чином. Вони сідали і обговорювали, що їм буде корисне і що б вони хотіли взяти як пілотний проект для своєї лікарні. Тобто концепції на ранніх етапах з фокусом саме на ключову функціональність, вони були використані для того, щоб продати вже виходить замовникам бізнесу, який створює цю ідею, і розширити послуги, які можна було надавати цій лікарні. І, тобто спілкування відбувалося між двома хедами. Вони на своєму високому рівні з красивими візуальними концептами обговорювали, чи це їм треба, чи це їм не треба. В деяких випадках, коли ми показуємо цю презентацію, ми можемо показувати широкому загалу, ми можемо показувати у вузькому загалу, в деяких випадках ми можемо створити відео, написати для нього наратив, для того, щоб, наприклад, якщо у нас знову ж таки, цей власник бізнесу хоче своїм клієнтам запропонувати ідею, він може або презентувати власноруч, або скинути це відео, і вони його можуть переглянути. І та ж історія з користувачами. В деяких випадках, якщо у нас там, наприклад,
я не знаю, 30 сесій з користувачами, і ми показуємо одне і те саме, то можна записати відео і це відео подивитися разом. А потім спитати користувача вражень. От. І ще відео дуже добре підходить для різноманітних, ну, в принципі, презентація, але відео краще показує для різноманітних сервісів, які виходять за рамки одного екрану. Тобто, якщо ми там замовляємо їжу, то ще до того, як з'явилися у нас хлопці Glovo з цими квадратними рюкзаками, зазвичай було питання, як ви мені цю їжу принесете. А як і відео з контекстом це можна було показати за межами екрану, що приходить людина, у неї є рюкзак, а рюкзак це насправді термосумка. Також відео гарно працює, якщо ми, наприклад, працюємо з продуктами в сфері augmented reality або з якоюсь віртуальною реальністю. Тобто, якщо там користувач бачить, я не знаю, дуже часто показують відеопрототипи там, де якісь карти або якісь стрілочки, які кажуть людині, куди йти, і людина іде отак от з телефонами, ми розуміємо, що 15 хвилин йти дивитися в телефон і постійно слідувати якимось стрілочкам, так собі йде. І це той момент, що саме завдяки розумінню контексту ми це можемо зрозуміти.